просимо вашого благословіння прийняти нашу громаду під юрисдикцію Тернопільсько-Кременецької єпархії Православної Церкви України. Люди віку моєї мами входили в церкву, вони розуміли, вони мову розуміли, вони все розуміли. На сьогоднішній день в церкву ходить моє покоління, то нам вже важко зрозуміти. Хочу чути в своїй рідній церкві рідну українську мову. Саме прохання я з радістю приймаю, підписую. Дякую. Дуже дякую. Так, сьогодні 11. Наступним кроком після цих зборів буде реєстрація статуту громади вже в новій редакції, який вже буде відповідати новому статусу, новій церкві.